9 година ранку. Біля пунктів тестування у поліклініках міста величезні черги. Хмельничанка Олена щойно здала ПЛР-тест у поліклініці номер 1. Каже, на вулиці чекала свої черги 10 хвилин. Довго ви були в черзі? Ні, абсолютно. Минут 10. А тут палички покрутили в носу і все. На наших очах до черги приєдналися ще двоє. У той же час і біля поліклініки номер 2 люди вишикувались у довгі черги. Ірину ми зустріли прямо на порозі. Розповідає, потрапила до лабораторії на другий день очікувань. Я скажу чесно, що я до того під'їжджала, просто не ставала в чергу, тому що була черга дійсно до поворота. Але повернулася от пізніше і, в принципі, і в лабораторії сказали, що до часу дня без проблем. Зараз на годиннику 12, як ми бачимо, черг уже немає. А лише декілька годин тому хмельничани вишукувались у метрові черги, аби здати ПЛР-тести. Містяни скаржаться, що їм доводиться займати місце в черзі вже третій день поспіль. Дехто змушений йти у приватній лабораторії. Велика черга була? Це коли було? Другого, да? Це приблизно скільки годин було? Скільки? Як ми пройшли десь в 3, пройшли, десь в 11 було. Десь 11 ми зайняли очі звідти мову, а в 3 прийшли тут. Я приїхала хвора, кажу, ні, ребят, я стояти не можу, пішла в платну. Ну, експрес-тест не показує, треба робити ПЛР. Угу. Так що тут аж звідти от кочерга, колом була. Медсестра другої поліклініки каже, тільки від ранку тести здали понад сотня осіб. Вона ж називає ймовірну причину ажіотажу. За день сьогодні скільки прийняли зараз? 167 чоловік. Багато зараз хворіє. Зараз така пора. Були свята, їздили в гості. Хворіють люди, ти ходять. Як зазначає керівник міського департаменту охорони здоров'я, причина великих черг – захворюваність на ковід та ГРВІ серед працівників медзакладів. Додає, наявність тестів не впливає на зменшення черг. Ще один фактор – це те, що хворіють і медичні працівники. Як виявилось, вони теж люди і теж мають право хворіти. І зараз, на даний момент, понад 350 медичних працівників міста, це різних закладів, теж хворіють. За останню добу в області зафіксували 2081 випадок захворювання. Померло 8, одужала 721 особа.